Цьогоріч на Прикарпатті відремонтували рекордну кількість доріг за останні 25 років. Заплановані на 2016 рік ремонтні роботи практично завершені. До кінця року ще планують завершити ремонти трьох мостів в області – у Незвиську, Татарові та Раковці. На виконання всіх робіт витратили приблизно 1 мільярда 200 мільйонів гривень. Про це на прес-конференції повідомив голова служби автодоріг в області Василь Буджак. Практично ми з вересня минулого року, 2015-го, по даний час ми зробили сучасну дорогу від Львова до Чернівців і від Львова до Івано-Франківська. Переконаний, що і ми ще цього року, до речі, я не сказав, ми також попробуємо, якщо погода дозволить, об'їзна Надвірної завершити по Н-09, то найгірший участок. І у нас завершується сьогодні-завтра ремонт дороги від Татарова до Яблуницького перевалу по Н-09. З нового року в області продовжать ремонти доріг Івано-Франківськ-Татарів, Стопчатів-Городенка, Долина-Івано-Франківськ, Долина-Хуст, Бурштин-Калуш. Ремонтуватимуть і дороги місцевого значення. Проте, чи вдасться виконати заплановане, залежить від рішення уряду щодо обсягу коштів, які виділять для Прикарпаття. Вікторія Ковцун, Ігор Попик, ТРК, Карпати.